із кінофільму «Список Шиндлера». Цікаву і трагічну долю, тобто він на початку свого життя мав величезний успіх і розвиток кар'єри світового рівня, але, на жаль, потім був змушений через те, що його заарештували, підписати дозвіл на знищення всіх своїх творів, і він відправився у заслання на 10 років, і після цього повернувся без права на те, щоб продовжити діяльність в Львівській консерваторії, де він був ректором, а взагалі без права зайнятися музикою. І він тільки потайки почав відновлювати свій репертуар, і слава Богу, що величезна кількість нот була вивезена ще за часів його розквіту, і це допомогло зібрати той спадок його творчості, який ми наразі зараз можемо грати. Твір, який я вам зіграю, це ось уявіть собі, він навчався в Чехії. Да? Він виїхав, він взагалі народився на Тернопільщині, потім переїхав до Львова, потім на навчання поїхав в Чехію. І в Чехії композитор-іноземець, його твори були студента-іноземця, були прийняті до друку. От, зокрема, я вам зіграю його першу прелюдію. Це те, що було написано в студентські роки. І те, що було надруковано в чеських виданнях. Також один з найвідоміших хорів, найславетніших хорів Чехії, бере до репертуару декілька його хорів. Це уявіть собі, що якийсь студент-іноземець, там, ну, китайців у нас, да, багато, да, написав твір, твори, які почала співати думка наша. Ось, тобто це таке визнання Барвінського, але він полишив свою європейську кар'єру, яка могла у нього розвиватися як композитора і піаніста, і поїхав змінити на посаді ректора Львівської консерваторії Людкевича, який пішов у той час на фронт в Першу світову війну. І так і залишився багаторічним директором до свого арешту. Це вже після війни було, десь 49-й. Отже, Василь Барвінський, прелюдія номер 1. Виконує Ігор Рябов.